Актори-аматори молодіжного народного театру «Стук» приголомшували миколаївських перехожих незвичним візуальним жанром. Перформанс до Миколаєва привіз київський режисер Антон Романов. На заході була моя колега Ганна Бадіна. За підтримки Міжнародного фонду відродження та громадського об'єднання «Діалог», молоді актори презентували нетрадиційну для Миколаєва форму театрального мистецтва – перформанс. Тема проєкту філософська та актуальна. Проєкт наш називається «У пошуку шляхів для діалогу та порозуміння». І тут хочу сказати, додати кілька слів. Дуже часто ми не знаємо, як нам договоритися. Я думаю, що якщо ми договоримося у себе в сім'ї, в місті, в країні, то тоді у нас все буде добре. Захід відбувся просто неба. Учасники вистави – автори і актори в одній особі – перформери. Без слів, але певними діями викликали в звичайних перехожих різну реакцію. Посмішку, здивування, відчуженість, враження – ось головна мета, адже творчість – це спосіб життя. Незвичний жанр в Миколаєві з'явився завдяки режисеру київського театру Антону Романову. Це все ж таки, в першу чергу, спроба зрозуміти, що таке є перформанс, як його можна використовувати. В кожного була своя ідея, своя думка. Кожен є автором свого власного перформансу. Сім авторів та сім різних історій. Дії відбувалися майже одночасно. А сейчас вот состоялась такая уличная акция, заставляющая людей откликнуться, заставляющая людей объединяться, понимать, ощущать и прикасаться к этому виду искусства. Організатори обіцяють, що до кінця року відбудеться ще декілька творчих проєктів. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.